Хотів би підкреслити, що зараз ми будемо розглядати в парламенті України закон 2166 щодо поновлення прав тимчасово переміщених осіб. Цей законопроект розроблено разом з Харківською правозахисною групою, представники якої зараз знаходяться теж тут, разом з іншими правозахисниками. Він повинен підкреслити, що парламент зараз підтримує ту велику кількість людей, а саме 1,5 мільйона осіб, які зазнали шкоди від агресії Російської Федерації. Цей законопроект, який зараз буде прийнято в другому читанні, надає можливості отримувати довідку тимчасово переміщених осіб безстроково і навіть її не користатись, тому що буде електронний реєстр, який пасує, знімають проблеми використання цих довідок. Ми змусили змінити певні проблеми, які існували. Так само зараз громадяни зможуть звернутися до великої кількості установ щодо отримання або внесення в цей реєстр інформації або зміни до цієї інформації. Цей закон поновлює права громадян. Він відповідає нормам міжнародного права та вимогам, які стосуються щодо вимогам Ради Європи та інших міжнародних організацій. Ми дуже сподіваємось, що після закінчення перерви парламент підтримає цей законопроект і висловить про те, що наші громадяни не повинні отримувати перешкоди. Навпаки, ми їх захищаємо. Ми знаємо, що ці громадяни на даний час фактично є постраждалими особами. І ті кошти, за які ми повертаємо від агресора, майно, конфісковуючи майно агресора, ми повинні повертати саме цим особам, які безпосередньо на собі відчули всі жахіття цієї війни.